Багато праці марної, дрібної, невидної і часто, дуже часто даремно вжитої. Не тільки надгороди, за все те я не жду, а ледве, ледве від власного картання захищаюсь. І ледве стримую до кори свого серця за те, що завинила без вини. Коли часами в сутені щоденні яскрава квітка щастя процвіте, її приймаю не як надгороду, як дар, як диво, як нежданий рай, відкритий на хвилину з ласки неба, як легендарний папороть і цвіт. А потім, коли знов наплине сутінь, я думаю, я знала все, я знала. Мовчи, душе, спини свій стогін серце. Так мусить бути. Може, хутко прийде година та, коли в сльозах побачу, що я навік зів'яла, помарніла. І квітка щастя раз назавжди зникла, як легендарний з папороті цвіт. Заплачу я кривавими сльозами. Так, певне, плакали вигнанці з раю. Але й тоді скажу, я знала все, я знала. Мовчи, душе, спини свій стогін серце. Так мусить бути. Хоч би вже не сутінь, а тьма сувора залягла кругом. Я ще не здамся, я буду прислухатись, чи не заглух душі мій давній грім. Тривожно думкою загляну саме серце, чи в ньому ще спалахують часами колишні блискавиці. А як ні, якщо мене зима прийме до серця, мою весну таємно переможе, мої дівниці квіти поморозить, то я скажу, ні, я цього не ждала. Умри, душе, розбить холодне серце, так жить не вмій.